pierwsze godziny wojny, 2022 rok. Jak one dla pana wyglądały? Я повернувся з роботи 23 лютого десь в другій ночі, і в 4:45 вже були тут недалеко від мене, там де я живу, знаходиться аеропорт міський, київський. І безумовно я почув всі постріли, які вже йшли. І в 5:30 ранку виїхав на роботу. І було зрозуміло, що це масштабне вторгнення, тому що ми одразу почали, як тільки я з'явився на робочому місці, отримувати інформацію, що вони заходять з різних напрямків, в тому числі з Білорусі, мається на увазі з північного напрямку, максимальною кількістю колон, це 16, наскільки я пам'ятаю, напрямків, і 240 тисяч, чи навіть 247 тисяч, це були, скажімо так, колони вторгнення. Паралельно з тим було завдано десятки чи навіть сотні ракетних ударів по різних об'єктах. Це не тільки, безумовно, військові, зрозуміло, були об'єкти. І, очевидно, було зрозуміло десь до 12-го дня, що Росія робить ставку на такий бліцкріг, ну, тобто захопити, перш за все, Київ. Ну, для них було це дуже важливо, зайти в центр столиці, знищити урядовий квартал, ну, знищити, кого вони тут знайдуть, і, безумовно, вивісити свій російський прапор і сказати, що, дивіться, ми захопили столицю, спротив немає сенсу, здавайтесь і так далі. От так це було в перші там години вторгнення. My wszyscy pamiętamy ten pierwszy rok wojny. Rosjanie weszli do Irpienia, weszli do Buczy, do wielu innych miejscowości. Pamiętamy pierwsze informacje, które obiegały cały świat o takich no, zwierzęcych przestępstwach popełnianych na ludności cywilnej. To były zabójstwa, tortury, kradzieże. I potem pamiętamy także o tej pierwszej wiosennej kontrofensywie ukraińskiego żołnierza, która wyparła spod Kijowa rosyjskie wojska. Potem było lato, august, sierpień, wrzesień, październik, listopad, kontrofensywa na południu i wschodzie, głównie właśnie na południu Ukrainy, wyzwolenie Chersonia. I ten pierwszy rok zapisał się w naszej pamięci jako taki naprawdę rok sukcesów ukraińskiej armii. Przyszedł rok 2023, my liczyliśmy tutaj na zachodzie, że ukraińska armia pójdzie za ciosem jeszcze bardziej, ale tak się nie stało. To był bardzo trudny rok. Dlaczego ukraińskiej armii nie udało się powtórzyć tych wielkich sukcesów z 2022? Давайте повернемось. 22-й рік Російська Федерація робила ставку, я ще раз підкреслюю, на таку миттєве захоплення України. В цілому вони не готувались до довгої війни, вони не були до цього готові. Я маю на увазі саме в 22-му році. Тобто в них в склад колон, які заходили на територію України, 30-35% складали представники ФСБ і Росгвардії. Вони хотіли проводити тут репресивні дії, тобто вони вважали так, будуть достатньо швидко захоплювати міста України, обкладати їх блокпостами і після цього проводити фільтрації. Дивіться, росіяни зайшли не захопити якусь маленьку територію чи там щось так обережно тут зробити. Ні, вони заходили з намірами етнічних чисток. Це мало хто сьогодні розуміє серед наших партнерів. Ну чи я би так навіть сказав, сьогодні це вже набагато більше розуміють, але все ще не можуть повірити, що Російська Федерація заходила усвідомлено з геноцидними намірами, тобто знищити велику кількість людей, які не є лояльними до концепції «руського міра», і відповідно використовувати для цього ті чи інші фільтраційні, скажімо так, інструменти. Оце, що ви говорите про Київську область, Бучу, Гостомель, Ірпінь і так далі, це ж було системно, це не окремі прояви там якихось ексцесів на рівні виконавців. Ні, це була продумана системна політика, яка складалась з трьох складових. Перше, проводимо фільтрації, друге, проводимо депортації, як це ми побачили по окупованим територіям Сходу і Півдня України, в тому числі дітей, яких масово вивозили, забираючи у батьків. І третя складова – це такі, скажімо так, максимально жорстокі вбивства, що ми побачили в Бучі. Да? Ну, тобто людей гвалтували, людей спалювали і так далі, і тому подібне. Тобто росіяни з цією концепцією заходили. І ще раз підкреслюю, була концепція такого миттєвого захоплення центру України. Цього не сталося і до великої війни, вони, ну, такої позиційної війни, де вже є армія, одна, інша і так далі, вони не були готові. І тому в 22-му році вони дійсно були шоковані спротивом України, ефективними діями окремих
військових підрозділів, які почали витискати їх і на Харківському, і на Київському, і на Сумському, Чернігівському напрямку. Це було 22-й рік. Росія не очікувала двох речей, що вона не захопить швидко Україну, центр України мається на увазі, і не перейде до репресивних, скажімо так, фільтраційних заходів, на що вони розраховували, як традиційно це притаманно Росії. І друге, вони не очікували суттєвих контрударів тоді. Вони не були готові з точки зору побудови оборони, з точки зору концентрації оборонного ресурсу, з точки зору перебудови своїх оцих колон вторгнення з фільтраційними функціями на колони, які можуть там вести позиційну війну. Це для 22-го року було притаманно. Але в 23-му році відбувались наступні процеси. Перше, наші партнери повільно виходили з, скажімо так, з проросійського страху і не готові були в повному обсязі швидко передавати необхідні інструменти для масштабного військового тиску на Російську Федерацію. Вважали передачу зброї в великих обсягах для України ескалацією війни. Вважали, що Російська Федерація, ну, просто сама по собі чомусь має відійти. І тому ми мали суттєві затримки з передачею необхідних інструментів. Паралельно з цим Російська Федерація усвідомила, що ця війна буде не експедиційного характеру, а позиційного. І тому почала максимально насичувати окуповані території зброєю, резервами. Вони об'явили в цей момент часткову мобілізацію. Ну, тобто, на самій справі це була потужна і досі вона продовжується в Росії мобілізація. Вони зі всіх напрямків збирали все, що в них є, розконсервовували техніку. До речі, частково забрали багато техніки у Білорусі. І все це насичували і почали будувати паралельно з тим лінії оборони. Ну, тобто, два було процеси негативного характеру. Перше, усвідомлення Росії, що це війна позиційна, і тому треба концентрувати велику кількість резерву, ресурсу і будувати оборонні лінії. В той же час Україна повільно отримувала необхідні інструменти, маючи дефіцит порівняно з Російською Федерацією своїх інструментів, мається в назі бронетехніки, артилерії і так далі, і тому подібне. Ці два процеси, на жаль, привели до того, що 23-й рік, з одного боку, ми повільно отримували, що нам необхідно, і мали, ну, змушені були чекати моменту, коли буде достатньо цієї техніки. З іншого боку, Росія активно тоді інвестувала в побудову таким, скажімо так, бетонних оборонних конструкцій по всій окупованій території. І третя складова дуже важлива. Все ж таки, на мій погляд, на відміну від сьогоднішніх днів, початок, середина 23-го, все ще в країнах Європи, ширше в євроатлантичному просторі, зберігалась думка, що з Росією можна буде проводити якісь розмови, з Росією можна буде про щось говорити. Росія веде територіальну війну, а не етногеноцидну війну. І в принципі, була така ще залишки страху, залишки корупційного впливу Росії в європейських спільнотах, що не давало можливості швидко перебудувати політичну складову по відношенню до цієї війни в наших партнерів, в країнах-партнерах. Чи українські експерти, яких я слухав в різних каналах телевізійних, чи американські інститути, чи брytyjskie, mówią, що 2024 рік to jest taki rok niezwykle ważny dla wojny. Już nawet nie patrząc z punktu widzenia Ukrainy czy z punktu widzenia Rosji, ale w ogóle dla tego wszystkiego, co się wydarzy na froncie. Państwo też tak uważacie w Kijowie? Та безумовно, 24-й – це ключовий, критичний рік. Чому? Тому що або зараз все буде точно перебудовано, мається на увазі і нами, і опонентами. Тому що Російська Федерація сьогодні, я ще раз підкреслюю, вона активно перебудувала в мілітарну складову свою економіку. Вона практично побудувала такий собі терористичний альянс, де відверто співпрацюють Північна Корея, Іран і Росія в рамках військово-технологічної співпраці. Мається на увазі, Північна Корея передає снаряди, ракету, Іран передає дрони, технології, і разом будують вони дронові виробництва, масштабні дронові виробництва. Росія адаптувалась до, скажімо, можливості продажі на глобальному ринку своєї сировини через демпінгові програми, через тіньовий нафтоналивний флот. І так далі. Тобто, і крім того, Росія максимально закрила свій внутрішній простір політичний, там більше немає ніякої конкуренції, немає, ну, там і не було ніякої суттєвої конкуренції, але сьогодні взагалі нічого цього немає, і Російська Федерація перетворюється на такий собі, знаєте, закритий табір
робочий, де всі мають працювати на війну. І паралельно з цим ідуть процеси мобілізації, процеси рекрутингу на війну, тому що там дуже багато таких небагатих регіонів в Російській Федерації, ну, бідних регіонів, де можна спокійно брати людей, платити їм відповідні гроші, і вони будуть приходити в Україну воювати. Оце треба, щоб на ці два питання були відповіді, які приведуть тоді до правильної побудови тактичних дій України проти Росії в 2024 році. В нас тут має бути більш-менш паритетна кількість зброї, в нас мають бути високотехнологічні рішення, які дозволять скомпенсувати кількісну перевагу Російської Федерації. Нам потрібно все ж таки, оце в 2024 році, підійти ще раз до усвідомлення, що такі санкції проти Росії. Тому що, ну, це ж питання, чому Путін, чому Російська Федерація і сьогодні має стільки ресурсів, що їх достатньо для фінансування в такому обсязі величезної війни. А це означає, що треба все ж таки подивитись, чому Росія обходить санкції, чому вона може робити в 23-му році, виготовляти ракети, ті ж калібри і іскандери з комплектуючими, які йдуть з європейських країн чи з північноамериканських країн. Далі, чому на ринку Російської Федерації працюють білі європейські компанії, які продають там на споживчому ринку величезну кількість товарів, податки, за які йдуть якраз таки в федеральний мілітарний бюджет. Оце все в 24-му році треба буде переосмислити і відповісти собі на одне питання. Чи ми готові дотиснути Росію всі разом? Чи ми готові, щоб війна була постійною у Європі? Чому, як я говорю, постійно? Тому що Росія відкинула всі маскування. Росія може існувати, от така путінська Росія, може існувати тільки в стані війни проти когось. Немає різниці якої, кібервійни, інформаційної війни, але це будуть зовсім інші типи війни. Вони не будуть вже замасковані якоюсь там, ну, псевдодемократією, псевдодемократичним декором. І тому, а крім того, Росії потрібно вести гарячу війну, тому що куди вони дінуть людей, які сьогодні вкусили крові України? Мільйон, півтора, два, які сьогодні знаходяться на окупованих територіях частково, частково на прикордонних російських територіях і так далі. Оце треба, щоб в 24-му році паралельно було усвідомлено і нашими партнерами, і суттєво пришвидшена саме військово-пакетна допомога Україні. Przypominam, dwa lata trwa już ta wojna wywołana przez Federację Rosyjską. My mówimy, Polskie Radio i inne media na świecie, o tym, co dzieje się na froncie, ale trochę mniej uwagi chyba poświęcamy temu, co dzieje się ze zwykłymi ludźmi, ze zwykłymi Ukraińcami w ukraińskich miastach. Czy oni tam żyją normalnie, czy chodzą do pracy, czy dzieci idą do szkoły. No przecież codziennie spadają na ukraińskie miasta bomby, czy zakłady przemysłowe działają tak, jak potrzeba. Це гарне питання. Це питання про те, що наскільки сильна Україна з точки зору, тому що ми дійсно два роки живемо в стані війни, і це накладає відповідні, ну, відповідні обмеження. Але люди адаптувались. Ви абсолютно праві. Люди адаптувались до того. Так, це складно, але і в нас щодня, щоночі працює сирена, нас щодня, щоночі атакують, але діти ходять до школи. Діти ходять до школи і часто вони змушені проводити уроки безпосередньо в бомбосховищі. Але вони ходять до школи. Люди ходять на роботу і вони часто, знову ж таки, змушені проводити, ну там, чи певний час своїх робочих проводити в бомбосховищах. Але люди ходять на роботу. Тобто система працює. В нас немає обвалу економіки, в нас немає обвалу національної валюти, як це притаманно будь-яким великим війнам. Який в нас є вибір? Ми не можемо залишити свою країну, ми не можемо не працювати, ми не можемо не жити життям, попри те, що йде війна. Тому що війна буде йти ще певний час. І Україна має вистояти в цей час. Ти на кінець дозволи собі запитати, якби дійсно можна було зробити таку листу найважніших потреб України, чого українці очікують від нас, своїх західних союзників? Перше, Росія має бути повністю ізольована у всіх сенсах цього слова, дипломатично в тому числі. Не може Лавров їздити і промотувати війну, в тому числі на Радбезі ООН. Друга складова, санкції мають бути переосмислені. І санкції мають бути дійсно жорсткими. І мають бути вторинні і третинні санкції для тих компаній, я маю на увазі компанії з європейської, американської юрисдикції, які дозволяють обходити Росію ці санкції і отримувати, наприклад, мікрочіпи для побудови ракет. Третя складова – компанії, які досі працюють в Російській Федерації і які платять нам податки, мають бути покарані за це.
Ну, як мінімум, тому що, ну, це знову ж таки, це гроші, за які Росія сьогодні прямо купляє чи наймає людей, які приходять нас вбивати. Четверта складова. Безумовно, треба позбутись бюрократії в прийнятті таких рішень, як військове виробництво. Треба набагато більше вкладати сьогодні у військове виробництво. І знову ж таки, це не залишати на складах, а це все передавати Україні. Чи разом з Україною інвестувати. Україна готова до цього, і вже є багато прикладів інвестувати у військове виробництво для того, щоб суттєво збільшити можливість використовувати ключові інструменти війни. П'яте, треба усвідомити, що таке ключові інструменти війни на цьому етапі. Авіаційний компонент не завтра, не післязавтра, а сьогодні. Чому Росія домінантно використовує ці керовані авіаційні бомби? Тому F-16 потрібні якомога швидше і якомога більше. Так само протиракетні системи, так само їх має бути більше. Дивіться, в цьому році, наприклад, за допомоги Німеччини, за допомоги низки європейських країн була побудована система протиракетної оборони і набагато більш ефектніше вона в цьому році відпрацювала. Працювала по захисту критичної інфраструктури, у нас не було віялових відключень електроенергії, не було графіків відключень і так далі. Принаймні, допоки що, все це виглядає пристойно. І хотілося б, щоб все це, от, скажімо так, інструменти, які потрібні на цьому етапі, швидше були в Україні. Дрони, спільні виробництва, дальнобійні ракети – це ключове, це ключ до всього, окрім авіації, окрім дрона-снаряда. Дальнобійна ракета не 20-30 штук на місяць, а набагато більше. Чому? Тому що це ж логістика. В цій війні велика кількість техніки використовується Росією, велика кількість мобілізованих використовується Росією. Але це треба знищувати не безпосередньо, наприклад, в Авдіївці чи біля Авдіївки, якщо ми говоримо про безпосередні бойові дії, а на дальніх підступах. А це можна зробити виключно за допомогою дальнобійної зброї. Ну, інформаційна підтримка. Головне не робити, я маю на увазі країнам-партнерам, не песимізувати все, що відбувається. Ну, Україна 2 роки вже протистоїть Росії, протистоїть ефективно. Так, ми набагато менше з точки зору ресурсних можливостей, але ж ми воюємо 2 роки. А коли ти постійно в тих чи інших медійних майданчиках читаєш про те, що все пропало, все неправильно, все не так робиться, недостатньо. Це неправильні акценти. Хотілося б, щоб інформаційні акценти правильно ставились. А що ми можемо зробити ще для того, щоб спільно переграти ключову країну донора глобальної нестабільності, якою є Російська Федерація? Дякую дуже нашим друзям полякам. Я również bardzo dziękuję. Przypomnę, że gościem Polskiego Radia był doradca w Kancelarii Prezydenta Ukrainy, Michał Podolak.